Українські військові за трофейл російський танк «Черепаху» взяли в полон його екіпаж. Відеодоказ з'явився в соцмережах, і попередньо ворожий танк захопили бійці 22-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Однак офіційного підтвердження поки що немає. Росіяни почали використовувати на фронті так звані танки «Черепахи» приблизно на початку квітня. Це Т-62, Т-72, Т-80 з додатковим металевим захисним панциром з покрівельного матеріалу, ґрат, сітки. Така інновація мала захистити бронетехніку, бо вартість одного танка коливається в межах 4 мільйонів доларів від українських FPV-дронів, які коштують від 500 до пари тисяч доларів. І нагадаємо, що за даними Генштабу, з початку вторгнення РФ втратила майже 8 тисяч танків.